Це ящики з зони АТО, ящики, що були з-під боєприпасів. І таким чином ми хочемо трансформувати енергію війни, енергію болю, який доводиться зазнавати нашим героям та багатьом сім'ям, у дещо світле, що може принести добрі, гарні речі у майбутнє і розвинути нашу країну. Більшість, наприклад, лотів зроблені руками дітей, не професіоналів, але вже трошки майстрів. Деякі дітки перший раз спробували себе проявити у творчості, але всі ці діти з Донбасу. Ящик називається вишиванка, обивка внутрі, повторюсь, джинс, ну а робота маслом. Начальна ціна 2500, шаг аукціону 100 гривень. Починаємо, бажаючі є, оживляємося. Кому цікавий ящик під названням вишиванка, начальна ціна 2500. Если лот не будет продан, он у нас пойдет на ярмарку.